Щодо дев'ятки, яку класично приписують серцево-судинній системі. Ну, перше, що відноситься до серцево-судинної системи, це серце. От візьміть, сфотографуйте собі, будь ласка, ще раз, вже минулий раз у деякій мірі це, як кажуть, бачили. Спробуйте за допомогою української мови, так? Можливо, навіть трошки прикрасити, можливо, показати спереду, з боку і ззаду. Саме українською мовою попідписувати ось такі от обриси того, що характеризує певні структури в ділянці серця. Це і перегородку серця, праве передсердя, ліве передсердя, шлуночки, відповідно, дугу аорти, можна підписати ще тут гілки дуги аорти, ми будемо про це сьогодні ще говорити. Тобто це те, що характеризує, наприклад, загальні поняття. В свою чергу, якщо говорити про, знову ж таки, цифру 9 в серцево-судинній системі, запам'ятайте, що, ну, давайте знизу вверх підемо, так? Є серце, відповідно, до серця приходить і кров, і лімфа. Далі, чим же це проходить? Звичайно, кровоносними судинами. Кровоносні судини – це артерія та вена. Лімфатичні судини приносять лімфу. Крім того, є судинне сплетення, обов'язково велика кількість судинного сплетення, яке є в тілі людини. Ну і капілярні судини. Капіляри, які утворюють мікроциркуляторне русло, власне кажучи. Ну, загальна така схема, так? Серцево-судинна система складається з кровоносних судин, артерій та вен, серця і так званої лімфатичної системи, лімфатичної складової серцево-судинної системи, тобто це вже третій варіант тієї трійки 3 на 3, 9. Будь-як запам'ятовуєте для того, щоб чітко відмежовувати і охарактеризувати саме складові. Лімфоносні судини, вони несуть лімфу, знову ж таки, до серця. Взагалом, ось оце все разом, це мікроциркуляторне русло. В свою чергу, мікроциркуляторне русло складається із двох таких складових. Гемомікроциркуляторне русло, тобто це артеріола, яка переходить в прекапілярну артеріолу, кровоносний капіляр, далі закапілярна венула, венула, і вона впадає, ця венула, в вену. Артерії та вени, підкреслюю, не входять до складу мікроциркуляторного русла. Ну і ще така певна особливість, що між артеріолою та венулою і артеріолою венулярний анастомоз. В свою чергу, лімфомікроциркуляторне русло. Воно починається лімфатичними капілярами, далі, відповідно, проходить через певні утвори, проходячи лімфатичні вузли, далі приносна лімфатична судина, лімфатичний посткапіляр, лімфокапілярна сітка. І все це до лімфатичної протоки, відповідно, проводить лімфу, і ця лімфа попаде в венозні кути. Венозний кут правий та лівий. Схематично тут показано легеневе коло кровообігу, велике коло кровообігу або системне коло кровообігу. Ну і в свою чергу, ви бачите, сліпий початок лімфатичних капілярів в ділянці мікроциркуляторного русла. Далі приходження приносними судинами до лімфатичних вузлів. В лімфатичному вузлі, відповідно, все повинно інактивуватися. От, далі проходить до лімфатичних стовбурів і ділянці венозних кутів, попадає як результат в праве передсердя вся лімфа в тілі людини. Про лімфоносні судини ми ще також будемо говорити в подальшому. Це також дуже важливий такий момент, який говорить про важливість цих судин. Ну, знову ж таки, якщо говорити про роботу серця фізіологічно, так, є систола, діастола, серце постійно скорочується, доводить кров, відповідно, в судини артеріальні. В свою
чергу судина має, звичайно, певну характеристику будови стінки. Внутрішня стінка – це у вигляді ендотелію. Саме ж серце, вже разово підкреслювали, також має певні особливості будови. Якщо говорити про артерію, яка розподілиться на артеріоли, то артеріоли далі на прекапіляри, капіляри, закапіляри, венули. І відповідно венули попадуть в вени. Так? Тобто йде такий, так би мовити, замкнуте коло. І саме ось таку характеристику, яку ви тут бачите, тобто артеріола, прекапіляр, капіляр, закапіляр, венула – це складова гема мікроциркуляторного русла. Знову ж таки, є потужні судини, ми також будемо про це говорити, в місцях різних можна притиснути ці потужні судини, знаючи їх топографію, знаючи, де вони проходять, відповідно, в яких борознах і до чого можна їх перш за все притиснути, для того, щоб, наприклад, зупинити кровотечу або її зменшити. Ну, в свою чергу, якщо ми говорили, що є артеріола, передкапіляр, капіляр, закапіляр і венула, якщо в цій ділянці ще з'являються ось так от сліпо, як пальці, лімфатичні капіляри, відповідно, це буде разом мікроциркуляторне русло. Тобто мікроциркуляторне русло без лімфатичних капіляр, без, відповідно, артеріоли, прекапіляра, капіляра, закапіляра і венули, неможливе таке поняття, запам'ятайте. Разом лімфомікроциркуляторне русло і гемомікроциркуляторне русло утворюють мікроциркуляторне русло, це ті складові, які ви зараз бачите на малюнку. Серце – кровоносні судини, лімфатичні судини, знову ж таки, одна із характеристик серцево-судинної системи. Якщо говорити про кровоносні судини, артерії та вени класично несуть кров до серця. Артерії, чому класично, ви чудово розумієте, так? Є певні невідповідності в будові малого кола кровообігу у нас цих судин. Щодо лімфатичних судин, вони несуть лімфу до правого і лівого венозних кутів, куди, відповідно, впадають найбільші лімфатичні судини. Це грудна протока і права лімфатична протока. Ще раз підкреслюю, ось ця ділянка, яка під мікроскопом, схематично її ось тут зобразила, це ділянка мікроциркуляторного русла, яке включає гемомікроциркуляторне русло і лімфомікроциркуляторне русло. Мікро, значить, потрібен що? Ну, відповідно, мікроскоп для того, щоб це розглянути. Щодо закономірностей розподілу екстраорганних артерій. Ну, таке поняття тільки екстраорганні, так? Тобто є судини, є артерії, артеріальні судини, які, відповідно, будуть розгалужуватися в органах. Ну, а інша справа – екстраорганні артерії. Перше, що, відповідно, варто запам'ятати, це артерії, розташовані за ходом нервової трубки та нервів. Неодноразово будемо сьогодні також повторювати, що от є відповідно потужні судини, вони проходять, ну, найпотужніша судина, яка, на вашу думку? Найтовща. Артеріальна судина. Аорта, абсолютно вірно. Аорта виходить з лівого шлуночка, є дуга аорти, далі є грудна, черевна аорта. Ну, якщо дивитися паралельно, до чого ж такого потужного вона буде проходити, ви розумієте чітко, що вона йде паралельно до спинного мозку, а спинний мозок – це в ділянці тулуба найпотужніше нервове утворення відповідно. Знову ж таки, якщо подивитися на судини, які будуть проходити в ділянці верхніх та нижніх кінцівок, ви чудово розумієте, що вони йдуть паралельно до тих нервів, які, знову ж таки, якщо говорити про нижню кінцівку, то нервус ісхіадікус, так? Це сідничий нерв, це найпотужніший нерв. І якщо говорити про
другу по величині, наприклад, судину, це клубова, загальна клубова артерія, яка поділяється в ділянці біфуркації аорти. Біфуркація аорти, запам'ятайте, вона відбувається на рівні промонторіум, це мис, ви пам'ятаєте, це верхній край ділянки крижової кістки, відповідно. Щодо подальшому, що, які інші закономірності розподілу екстраорганних артерій? Ну, відповідно до поділу організму на органи рослинного та тваринного життя, артерії поділяють на паріетальні та вісцеральні. Як би ви прохарактеризували по класифікації органи рослинного та тваринного життя? Шановні друзі. Ну, є якісь думки з приводу цього? Що таке вегетація, наприклад? Що таке анімальний? Поділ організму на органи рослинного та тваринного життя. Скажіть, будь ласка, які варіанти того, що забезпечує, наприклад, сталість внутрішнього середовища, які органи повинні працювати для того, щоб забезпечити, наприклад, артеріальною кров'ю і так далі. Взагалі ніяких думок. От є майже 50 людей, ну, хоча б якісь варіанти. Ну, серце. Серце рослинне чи тваринне життя? Давайте так. А як зрозуміти, то воно рослинне чи тваринне? Ну, які вже готовими поживними речовинами, ті, які перетворюють. Ось, перетворюють і, відповідно, ті, що вже використовують перетворене, так? Ну, зараз ми ще про це, як кажуть, схематично. Ну, давайте, є верхні-нижні кінцівки, там є м'язи, які можуть рухатись внаслідок того, що вони будуть що робити? Постачатися кров'ю внаслідок того, що вона вже має в тому числі кисень, так? Давайте таким чином, якщо паріетальні і вісцеральні, або пристінкові та нутрищові, чи характерно це для, наприклад, кінцівок? Ні, там є класифікація поверхневі та глибокі. Запам'ятайте це також. В свою чергу, якщо говорити про пристінкові та нутрищі, це характерно більше для органів, які розташовані в ділянці грудної клітки черевної порожнини, запам'ятайте, будь ласка. В свою чергу, якщо говорити про, знову ж таки, судини і голови та шиї, та верхніх та нижніх кінцівок, там буде класифікація переважно поверхневі глибокі артерії, наприклад, і в тому числі вени. І це або в венах ще буде характеризуватися таким поняттям, як підшкірні вени. Тобто паріетальні та вісцеральні, або пристінкові та внутрішні, це ті, які кровопостачають в ділянці грудної порожнини та черевної порожнини, порожнини малого тазу. Запам'ятайте, будь ласка, також цю характеристику. Кожна кінцівка, вона одержує один головний стовбур. Ну, приклад який, якщо говорити про артерії, які будуть йти до верхньої кінцівки, то від, відповідно, загальної сонної артерії буде відходити, відповідно, пахова артерія, яка потім підключична артерія,
пахова артерія, і далі вона буде розділятися в ділянці самої верхньої кінцівки на плечову, далі променева, ліктьова, дугоподібні артерії, які відповідно будуть здійснювати кровопостачання верхньої кінцівки. Якщо ж говорити про потужні судини як основний стовбур, який буде доходити до ділянки нижньої кінцівки, ну тут, як і на верхній кінцівці, варто згадати, що є пояс верхній та пояс нижньої кінцівки. В свою чергу, загальна клубова артерія ось тут поділяється на внутрішню клубову і зовнішню клубову. Ну і далі йде їхнє відгалуження, розгалуження на гілки, які будуть відповідно постачати. Скажіть, будь ласка, на верхній та нижній кінцівці, крім м'язів, потужне кровопостачання чого відбувається? Звичайно, суглобів. Суглобів, які є, і вони, ці суглоби, потужно кровопостачаються для того, щоб забезпечити нормальну функцію відповідно. Знову ж таки, якщо говорити про інші складові таких закономірностей розподілу екстраорганних артерій, то йде мова про те, що артерії тулуба зберігають сегментарну або сегментну будову. З чим пов'язана ця сегментність? Можливо, є якісь у вас думки? Сегментність, з чим пов'язано? Ну, перш за все, точно так само, як відбувається поділ спинного мозку на сегменти. Сегмент спинного мозку, ви пам'ятаєте, віддає право та ліве, відповідно, утворює на одному горизонтальному рівні правий та лівий, відповідно, спинномозковий нерв, який, в свою чергу, має певні гілки, вентральні, наприклад, і дорсальні. Ці вентральні і дорсальні гілки, вони будуть проходити в вентральні гілки, наприклад, в ділянці грудної клітки, вони будуть утворювати міжреброві нерви. Наслідок того, що йде потужна іннервація міжребрових нервів і тобто м'язів, перепрошую, міжребровими нервами інервуються міжреброві м'язи, а також відповідно м'язи, які прилягають до грудної клітки. В тому числі і потужне йде кровопостачання цих м'язів. Ось, і це забезпечується точно так само справа та зліва сегментними, або ж, якщо правильно говорити, то міжребровими артеріями та венами, от, які проходять разом в борозні ребра. Борозна ребра – це нижній край ребер, має велике практичне значення також. Щодо сегментної характеристики кровопостачання, наприклад, внутрішніх саме органів, одне поняття екстраорганні, так, тобто вони не розташовані, наприклад, в ділянці там в самому внутрішньому органі, такому як печінка, нирки, легені, мається на увазі те, що має певну сегментну будову також. Ось тут варто згадувати лише про ту характеристику, скільки ж сегментів буде в нирці, скільки буде в печінці, скільки в легенях, і до кожного сегменту приходить сегментна артерія. Щодо більшої частини артерій, вона розподіляється за принципом двобічної симетрії. Ця двобічна симетрія, наприклад, парні артерії соми, парні артерії соми та нутрощів. Якщо говорити, що таке сома, напишіть, будь ласка, в чаті, що включає в себе сома. Сома та нутрощі, тобто внутрішні органи окремо розглядаються, так, парні артерії. Ну от, щодо соми, це мається знову ж таки на увазі, це і м'язи, кістки, в тому числі, як ми вже тільки що згадували, є, наприклад, грудна аорта і справа та зліва від грудної аорти
одна із характеристик сегментних гілок від аорта, наприклад, тораціка, грудна аорта, це відповідно міжреброві артерії задні, які будуть проходити в борозні ребра. Ось тут разом з цією артерією відповідно буде проходити і міжреброва вена, і міжребровий нерв для того, щоб відповідно кров постачати міжреброві м'язи. Ось, крім того, ви розумієте, що за допомогою цих артерій буде здійснюватись і кровопостачання в свою чергу суглобів, це ділянки приєднання ребра до хребтового стовпа, і відповідно рухи завдяки скороченням цих м'язів будуть стимулювати в тому числі і кровопостачання, і лімфовідтік також. Щодо такої закономірності розподілу екстраорганних артерій, як артерії йдуть разом із венами і лімфатичними судинами, утворюючи загальний судинний комплекс. Оцей судинний комплекс, якщо він підкріплений ще нервом, це називається судинно-нервовий пучок. В свою чергу, ну, відповідно, якщо дивитися на ділянку стегнового трикутника, ось ми чітко розуміємо, що є певна характеристика, в тому числі артерій, і ці артерія поруч розташований відповідно стегновий нерв, стегнова артерія і стегнова вена. Щодо характеристики того, як називаються судини, дуже гарно показуємо, наприклад, ось тут у ділянці лігаменту мінгвіналі, пахвинна зв'язка. Ця пахвинна зв'язка, вона буде, ну, наприклад, характеризувати те, що межа між загальною зовнішньою клубовою артерією і стегновою артерією, це буде саме лігамент мінгвіналі, пахвинна зв'язка, запам'ятайте це також. Тепер є таке поняття, як закономірності ходу артерії від материнського стовбура до органу. Тобто материнський стовбур, це мається на увазі той потужний, та потужна судина, яка йде в бік того органа, який має кровопостачатися. І одна із перших характеристик – це артерії йдуть до органа найкоротшим шляхом. Самий простий приклад. Ви розумієте, що до нирки, наприклад, йде артерія реналіс. Вона дійсно йде практично найкоротшим шляхом. Відразу від аорта абдоміналіс відходить потужна артерія реналіс. І це правило, наприклад, ну, може не працювати тільки тоді, коли ми будемо говорити про що. Розуміючи ембріональний період і розвиток певних органів, як це відбувається і де вони локалізовані, наприклад, в ембріональному періоді і де вони будуть розташовані, наприклад, в нормі у дорослої людини. Маю на увазі, наприклад, є ось артерія вена тестикуляріс. Ви чітко пам'ятаєте, що в ембріональному періоді гонади, вони були розташовані вище, ніж нирки. Ось потім іде поступове опущення гонад, в тому числі у чоловіків, це в ділянку калитки. І ця судина, яка ці судини, вони будуть слідувати відповідно не найближчим шляхом в дорослої людини, якщо подивитися характеристику, до того органу, який вони будуть кровопостачати. Пам'ятайте це, будь ласка. Тобто це правило, артерії йдуть до органу найкоротшим шляхом, воно працює в органів, які фактично локалізовані не, як кажуть, не дуже змінюється їх характеристика в ембріональному періоді їх розташування. Якщо ж говорити про ті органи, до яких найближчі
шляхом буде проходити артеріальні судини, це перш за все вінцеві судини, які будуть кров постачати, звичайно, серце. Ось легеневі судини, які будуть відповідно в тому числі кров постачати артеріально легені для того, щоб забезпечити функціонування легень і велике молекулу кровобігу здійснює також кровопостачання легень. Так? Далі є органи, класично це нирки, наднеркові залози і будь-які залози, як ось тут показано, вони мають декілька джерел кровопостачання. Класично це трійка, яка супроводжується кровопостачання залоз ендокринних, запам'ятайте. Ось, ну, крім того, звичайно, парангематозні органи, це мається на увазі органи, які мають сегментну будову, це і легені, і печінка, і нирки, і таке інше. Щодо того, як артерії розташовані на згенальних поверхнях, ну, це цілком перше логічно. Є згенальні поверхні, відповідно, де будуть розташовані судини, і навіть при зігнутій кінцівці, завдяки певним колатералям, які ми будемо ще сьогодні згадувати, відбувається уможливлення кровотоку на дистальні відділи відповідно. Щодо того, як працюють згинальні поверхні, дуже важливий момент розуміння, і варто згадати про те, що є ямки. Є ямки, якщо на верхній кінцівці фоса axillaris, фоса кубіті, ось в цих ямках розташовані в тому числі потужні судини. Ось в свою чергу проходження між двома ділянками, між ділянкою, наприклад, паховою і ліктьовою, є ділянки, де, наприклад, плечову артерію, в свою чергу, можна за допомогою затиснення, наприклад, джгутом, ось, або ж механічним стисканням кінцівками забезпечити зупинку кровотечі в дистальних відділах, якщо вона наявна. Ось. Ну, крім того, якщо говорити про променеву та ліктьову артерії, то променева артерія, вона йде біля променевої кістки і в ділянці переходу із передпліччя на кисть, в свою чергу, можна пальпувати пульсацію цієї судини, ну, класичне це вимірювання пульсу. Щодо нижньої кінцівки, те ж саме правило працює. Наявність в ділянці внутрішньої поверхні і на згинальних поверхнях проходження цих судин для того, щоб уможливити кровопостачання, навіть якщо людина знаходиться сидячи, ось в свою чергу. Щодо артерій, які розташовані в борознах і каналах, утворених кістками, м'язами та фасціями, які захищають судини від стиснення, то ці борозні канали, це топографія верхньої та нижньої кінцівки також, це те, що при характеристиці судин варто згадати, і найкращий варіант це при розгляді васкуляризації нервації верхніх та нижніх кінцівок, це повернутися до розділу топографія верхніх та нижніх кінцівок і охарактеризувати ту ж саму фоса axillaris, sulcus bicipitalis, lateralis і medialis, описуючи, наприклад, яка судина там проходить, там відповідно відразу ж говориться про те, що sulcus bicipitalis, наприклад, medialis при середній двоголовій борозні, ось між musculus trapezius і musculus biceps brachii, відповідно, в цій борозні буде проходити nervus medianus. Варто підкреслити, що між м'язами, наприклад,
Триголовим та плечовою кісткою. Є, наприклад, каналіс хуморомускуляріс, там проходить відповідно каналіс, тобто нервус ульнаріс, або це спіральний канал. От, і розповідаючи, описуючи певні борозни і що в них проходять, можна перерахувати всі судини, які там розташовані. В свою чергу, ну, ось, якщо говорити про фоса поплітеа, це фоса поплітеа, відповідно, підколінна ямка, яка має певну характеристику, вона утворена відповідно м'язами і гастрокнеміус присередньо та бічна голівки, так? Крім того, семімембранозус і головкою біцепс феморіс, в свою чергу там дуже гарно візуалізується так званий судинно-нервовий пучок, в якому є і артерія поплітеа, вена поплітеа, ну, відповідно, нервус тібіаліс, нервус фібуляріс комуніс, ось, які далі проходять відповідно в ділянку гомілки. От, і будуть поділятися там в каналі скруро поплітеус. Ось. Наступна така закономірність – це артерії входять в орган на увігнутій присередній його поверхні, яка обернена до джерела живлення. Це мається на увазі, звичайно, ділянка воріт. Є ворота, ви знаєте, печінки, є ворота нирки. От ворота легень – це ті паранхематозні органи, класичні, які мають в тому числі і сегменти. От, якщо говорити про сегменти печінки, то скільки печінки сегментів? Правильно, 8. Якщо говорити про сегментну будову нирки, то скільки в нирці, в одній нирці сегментів? 5 сегментів справа та 5 сегментів зліва. Ця сегментна будова, вона також має велике практичне значення. І запам'ятайте, будь ласка. Далі. Артерії, вони утворюють пристосування відповідно функції органа. В органах, пов'язаних з рухами, утворюються судинні сітки, кільця та дугоподібні анастомози. Якщо говорити про функцію цих пристосувань, ще раз, це те, що пов'язано з рухами, це дуже важливо для того, щоб забезпечити кровопостачання дистальних відділів, наприклад, верхніх та нижніх кінцівок. От, і ці судинні дуги, так, в тому числі вони є поверхневі суперфіціаліс і глибокі дуги. Ці поверхневі глибокі дуги зовнішні, внутрішні, мається на увазі, або якщо на кисті, то будуть долонні і тильні, якщо на стопі, відповідно, підошвові і також тильні. Ось, саме за допомогою цих анастомозів, тих дуг, які утворюють, ну, в форматі, фактично, це анастомоз між артеріальною і променевою та ліктьовою артеріями, які тут показано. Ну, крім того, ви бачите, що вони є і поверхневі, і глибокі, і мають велике практичне значення. Артерії утворюють пристосування відповідно функції органа. Калібр артерії визначається не тільки його розмірами, але і його функцією. Тут велике таке значення, цьому варто приділити. От, і у зв'язку з останнім, залози внутрішньої секреції мають чисельні джерела живлення. Приклад, будь-який орган ендокринний, він буде мати як мінімум 2-3, якщо говорити про артерії, артеріальні судини, які будуть кровопостачати відповідно цю залозу. Ну, приклад, який артерія тіреїда суперіор, артерія тіреїда інферіор і ще, крім того, є артерія тіреїда імба. Якщо говорити про потужне кровопостачання підшлункової залози, ви пам'ятаєте, є головка, шийка, тіло і хвіст, і практично кожна із цих ділянок має потужне кровопостачання для забезпечення функції
цієї залози, а ви пам'ятаєте, що це залоза змішаної секреції, тобто ендокринна функція і екзокринна функція наявна в підшлунковій залозі. В свою чергу, ми бачимо з вами на цьому малюнку, це ділянка кровопостачання гіпофіза. Гіпофіз тут показаний як розміщений, ну, гіпофіз розміщений взагалі в турецькому сідлі. В свою чергу, він розташований між ділянкою хіазма оптику зорове перехрестя, так? От, і ми бачимо, як коло Велізія утворюється. Це коло Велізія, артеріальне коло великого мозку, утворене в результаті того, що до ділянки турецького сідла, ось тут, з боку хребтового каналу йдуть дві артерії вертебралі. Це в фораміна трансверзарія, відповідно, вертебра цервікаліс. Далі вони утворюють на ділянці борозни моста сулькус базіляріс понтіс, відповідно, артерія базіляріс. Артерія базіляріс поділяється на дві артерії церебрі постеріор, ну і в свою чергу з допомогою артерія комуніканс постеріор, ось тут видно, так? Вони будуть, ці задні мозкові артерії, права та ліва, будуть з'єднуватись із середньою мозковою артерією. Середня мозкова артерія за допомогою передніх мозкових артерій з'єднується, і таким чином утворюється ще між двома передніми мозковими артеріями ось така передня сполучна артерія, артерія комуніканс антеріор, і цілком загально це можна уявити собі як таке коло. Характеристика цього кола Велізія в тому, що від всіх судин, які утворюється коло, утворюються ось такі дрібненькі судини. Ну, їх кількість перш за все вражає, так? От, і всі ці судини, вони будуть, ви бачите, таламо туберадіс, таламі пронизні артерії таламуса, наприклад. Але крім того, це потужна кількість судин, які йдуть саме до гіпофіза, і гіпофіз є характеристикою гіпофіза, одна із характеристик гіпофіза, що це дирижер всіх залоз, який впливає на всі ендокринні залози в тілі людини також. От. Ну, знову ж таки, якщо говорити про особливість того, що як же можна візуалізувати ці судини, один із елементів, який раніше використовувався, це корозійні препарати. За допомогою спеціального розчину, відповідно, можна розглядати, заповнювати артерії, наприклад, червоним кольором, вени синім та білим. Навіть ви бачите, дві вени показано різним кольором. В ці судини, відповідно, ці судини заповнили повністю таким пластифікатом, який, відповідно, має особливість ту, що коли помістили серце, міокард повністю зруйнований, цей пластик залишився, і така от картинка, корозійний препарат, кровоносні судини серця, тут показано. Щодо будови самої стінки, що ж зруйнувалося внаслідок того, що залишилась тільки така от фактично штучна пластмасова або пластифікована структура. Стінка артерії дорослої людини складається з трьох оболонок: це внутрішня, середня та зовнішня. І саме розуміння цих стінок, воно є важливим для того, щоб характеризувати внутрішню оболонку, і вона утворена шаром ендотеліальних клітин. Це, відповідно, також під ендотеліальний шар та базальною мембраною. Базальна мембрана основна, так? Середня оболонка утворена коловими волокнами, непосмуговою м'язової тканини та еластичними волокнами.
Ну, і зовнішня оболонка. Зовнішня оболонка містить пухку сполучну тканину з судинами судин вазовозором та нервами судин, нерві нервором. Тут характеристика саме того, що буде відповідно крову постачати самі судини вазовозором. Нерви судин будуть іннервувати стінку судин. В свою чергу, така ж особливість є, наприклад, і в нервів. Є нерви нервів, судини нервів для забезпечення функції самого цього органу. Ну, якщо вже говорити про ось таку загальну характеристику, навіть якщо прибрати кольори, ви повинні чітко розуміти, що в ділянці туніка інтерна є такий фенестрований ендотелій в ділянці артерії. Відповідно, туніка інтерна в вені, ви бачите, так? Еластичні волокна, далі м'язові волокна, зовнішня відповідно оболонка. І характеристика саме капілярів, ось тут дуже гарно показано, це ось такі фенестровані ендотелії, між цими фенестрами відбувається відповідно забезпечення функцій. Між оболонками розміщені внутрішня і зовнішня еластичні мембрани, мембрана еластика, інтерна і мембрана еластика екстерна. Ось, ну і стінки відповідно артерій і вен м'язового типу на гістологічних препаратах, знову ж таки, досить таки гарно візуалізується. Ну і структура кровоносних судин – це середній калібр м'язового типу. Ось схематично показано, знову ж таки, акцент ставлю на фенестрованому цьому ендотелі, який фактично буде перший реагувати, якщо в ділянку чого? Ділянку судин, наприклад, в ділянку взагалі з кров'ю будуть переміщуватись щось, що може негативно впливати на весь організм. І перше, що буде реагувати змінами, це в тому числі складова ендотелії судин. Щодо великих артерій, великі артерії, ну такі, наприклад, як аорта та її гілки, є артеріями еластичного типу. Така характеристика в тому, що в їхніх стінках переважають еластичні волокна та мембрани, вони збільшуються в діаметрі після викиду маси крові серцевим поштовхом. Це розширення перекидається на наступні артерії, і таким чином утворюється пульсова хвиля, яка біжить стінками артерії в дистальному напрямку, що допомагає серцю проштовхувати кров до периферії. Ось так виглядає артерія еластичного типу, стінка аорти. В артеріях середнього і малого калібру переважають м'язові елементи, це артерії м'язового типу, скорочувальна функція яких допомагає подальшому просуванню крові до периферії. Крім того, є таке поняття, як артерії м'язово-еластичного, це мішаного типу. В середній оболонці є майже однакова кількість м'язових та еластичних волокон. Приклад – це підключична та стегнова артерії. Як би ви охарактеризували ці дві судини? Це дві судини, які є потужними стовбурами, перш за все, до верхньої кінцівки, відповідно, підключична, наприклад, артерія. В тому числі ця підключична артерія, вона має певну таку характеристику. Ось для описання її використовують таку характеристику, як розташування підключичної артерії перший відділ до, відповідно, спацема та скаленом. В цьому просторі і після нього. Ну, далі, звісно, підключична артерія проходить в артерія аксіляріс. Відповідно, аксіляріс розгалужується, переходить в артерію брахіаліс, плечова артерія, яка далі буде поділятися, віддавати гілки в ділянці верхньої кінцівки.
Щодо артерій, в тому числі, ми вже сьогодні згадували поділу артерія іліака екстерна, яка переходить просто під лігаментом інгвіналі пахвинної зв'язку в артерію фемораліс. Далі ця артерія фемораліс попадає в каналіс, відповідно, аддукторіус, привідний канал, і виходить на задній поверхні в підколінній ямці для того, щоб далі проходити в ділянку гомілки. Крім того, за характером розгалужень виділяють артерії за магістральним типом розгалужень, розсипним та мішаним типом розгалужень. За магістральним типом розгалужень бічні гілки відходять від добре вираженого основного стовбура артерії, наприклад, це верхня брижова артерія. А розсипний тип – це від початку поділяється на кінцеві гілки, наприклад, внутрішня клубова артерія. Тобто верхня брижова артерія, артерія мезентеріка superior, ось, наприклад, показано, вона буде віддавати гілки за магістральним типом, тобто є магістраль, яка поділяється на певні судини, які будуть кровопостачати, наприклад, петлі тонкої кишки. Якщо говорити про внутрішню клубову артерію, внутрішня клубова артерія відразу поділяється на кінцеві гілки, тобто немає такої характеристики, як в магістраль, за магістральним типом, що є потужна судина, від якої ось так сегмент поступово відходять судини. Тут уже йде відразу поділ на кінцеві гілки від артерія, відповідно, іліака інтерна. В свою чергу, є таке поняття, як судина, яка забезпечує потік крові в обхід основного шляху, називають побічною або колатеральною судиною. От судина, яка з'єднує бічні гілки одного артеріального стовбура або різних стовбурів однієї магістральної судини, називається анастоматичною судиною, ваз анастомотика. У відповідності до цього розрізняють внутрішньосистемні анастомози, наприклад, коло Захарченка-Веленберга, і міжсистемні анастомози. Оце відразу варто запам'ятати, що є анастомози. Перше, є артеріальні анастомози, венозні анастомози. Друге, внутрішньосистемні анастомози, як артеріальні, так і венозні, і міжсистемні анастомози. Міжсистемний анастомоз, відповідно, коло Велізія, так? Між системами передньої, середньої і задньої мозкових артерій, в тому числі, це те характеристика того, що вони з різних басейнів приходять і будуть кровопостачати ділянку мозку в тому числі. В свою чергу, якщо говорити про, наприклад, коло Захарченка-Веленберга, ось воно все таке маленьке, так? Ось тут показано, це, відповідно, ті судини, які будуть утворюватись внаслідок злиття тих гілок, які відходять від артерія вертебраліс, от, але в тому числі потім будуть потужно кровопостачати ділянку спинного мозку. Ну і взагалі є артерії та вени, вони є дуже мінливими забудовами, що треба враховувати обов'язково в клініці. Запам'ятайте, якщо говорити про мінливість судин, тобто їх що описання за тим параметром, що є певне класичне уявлення, що є відходить судина, так? А від неї відходять певні гілки, то ось це відходження від класичного описання, воно не практично у всіх людей є певні особливості відходження певних судин. І якщо вже говорити про те, як же вони мають таку варіацію, перш за все треба описати, вивчити норму, яка буде характеризувати відповідно судини і оце незнання от таких варіантів, аномалій, які описують, наприклад, відходження там артерія мезентеріка superior, артерія мезентеріка inferior, які будуть кровопостачати в тому числі різні
тут показано і мезентеріка суперіор, і мезентеріка інферіор, як вони відходять як варіант з різних відділів, і як вони огинають певні ділянки, в тому числі і ободової кішки. От, це також дуже такий важливий момент.